Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас довгоочікувану фіалкову добірку. І якщо ви полюбляєте фіалку в парфумерії, ви знаєте, що не так просто знайти з нею гарний парфум. Я маю для вас сьогодні неймовірні класичні та сучасні фіалкові аромати і більше інформації щодо них буде в описі до цього відео, тому, будь ласка, придивіться усе, залиште під ним величезну вподобайку, підпишіться на мій канал, бо це дуже допоможе його розвитку, а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, мені цікаво дізнатися, чи у вас є гарні фіалкові аромати в колекції. Будь ласка, напишіть у коментарях. А я хочу розпочати сьогоднішню добірку з мого улюбленого аромату зараз. Це Mellow від бренду Sora Dora, бо він мені нагадав класичний і такий канонічний фіалковий аромат, як Insolence від Guerlain, але він мені декілька років тому здавався дуже таким важким, трішечки старим і, ну, можна назвати його дорослим, але я не була фанатом того аромату, хоча дуже полюбляю герленівський стиль. І ось коли я затестила Sora Dora, він мені дуже нагадав саме Insolence, але він набагато сучасніший. Тут в нас на старті є дуже смачна малина, але вона трішки кислувата. Це цікаво в поєднанні з ваніллю. Потім він запудрюється. Фіалка взагалі має таку властивість пахнути дуже пудрово. Хоча фіалка – це досить цікава нота, бо її можна зробити зеленою через саме фіалкове листя, можливо, навіть трав'янистою або деревинною. Тому сьогодні буде дуже багато різноманітних ароматів, але це більш така флоральна фіалка, але з кисло-солодкими відтінками і фруктовими, ось цими ягідними аспектами. І він неймовірно довго тримається, в нього шикарний шлейф, це дуже сучасна фіалка, яка не начебто натхнена класикою від Guerlain. До речі, якщо ви зацікавлені саме в цьому парфумі, я його рекомендую навіть покупати всліпу, якщо у вас є така можливість, а я маю для вас знижку, тому, будь ласка, користуйтеся нею. Ну, а замість сучасних версій Insolence, які, на мою думку, зараз не такі інтенсивні та потужні, бо мені здається, вони змінили формулу цього аромату. Я придбала ось такий дублікат від бренду Fleur. І хочу сказати, що він дуже схожий на самий оригінальний Insolence, але він не стійкий, він дуже швидко злітає. Тому я його ношу десь вранці, коли ще не готова до якогось надпотужного аромату. Він про такий дуже непомітний мускус, фіалку, якісь розмиті фруктові ноти, і з ним дуже гарно комбінуються інші аромати, тому я його використовую як таку підкладку, можна сказати. Ну і через саме Mellow я вирішила пошукати інші парфуми в стилі Insolence. І ось наступний аромат – це New York 55 від бренду 4100 Tuesdays. Я його колись багато років тому придбала, щоб носити сам саме на роботу, спеціально на такі більш формальні дні. І він дуже компліментарний, бо тут ця фіалка змішана з солодкою ватою, з присмаком цієї малини. Вона тут ще в комбінації з дуже рожевою трояндою, такою насиченою, і ваніллю. Тому він майже цукерковий і дуже смачний, потужний, знаєте, з таким цікавим елементом. Непростий, але трішечки в стилі Insolence. Ще один аромат з цієї компанії – це Lipstick Fever від Juliet Has a Gun. І, ви знаєте, незважаючи на назву і, можливо, асоціацію з помадою, це абсолютно унісекс-історія про фіалку, яка також в комбінації з малиною. Це дуже популярна комбінація, як ви зможете зауважити сьогодні. Але тут ще є і рис, і зараз, увага, пачулі та кедр. І ось вони додають глибини цьому аромату і роблять його по-справжньому унісекс. Він кислуватий, досить цікавий. Не можу сказати, що дуже нагадує мені помаду. Напевно, мені треба створити тубірку з таких помадних ароматів. Напишіть, будь ласка, чи вас цікавить така ідея і таке відео. Але це унісекс-історія. І ви можете придбати, до речі, парфуми цього бренду з моєю знижкою з онлайн-магазина Soul Avantgarde. Я залишу посилання і корисну інформацію для вас в описі до цього відео. Але так, цей парфум дуже такий цікавий, трішечки угловатий, ось щось набагато більш розкішніше,
і таке, знаєте, на вихід. Це аромат від Анатоль Ле Бретон, французького парфумера під назвою Інкарната. Боже, це шик і дуже такий важкий гламур, як я люблю називати такі по-справжньому неймовірно опулентні аромати. Тут фіалка, здогадайтеся, в поєднанні з яким фруктовим елементом, а вже ж малиною, вони як найкращі друзі. Але тут багато пудрових нюансів. Тут ще є цей корінь ірису, поєднання з трояндою, різними бальзамічними нотами. Це аромат будуару, але такого, знаєте, де справді дуже багато косметики. І ви наносите її і прям так обільно, щоб піти кудись в якийсь особливий захід. Це неймовірно шлейфовий аромат, який звучить дуже-дуже-дуже дорого. І ви в нього закохаєтеся з першого разу. Він дуже вечірній, дуже шлейфовий, об'ємний. Я його обожнюю. Але ось фіалка на літо, як на мене, це Timelapse, моє нове відкриття від бренду Піктор, який я для себе зробила на виставці цього року в Мілані. Це зелена фіалка, і вона настільки зелена, не трав'яна і не про листячко фіалки, а про квітку фіалки. Взагалі в неї дуже майже невловимий аромат. Напишіть, будь ласка, чи ви можете маєте вдома фіалки. Мені здається, вони майже не пахнуть, але у парфумах вони неймовірно текстурні, вони дуже часто пудрові, але, як я вже казала, з ними можна гратися і створювати дуже різноманітні аромати. І тут ми маємо, знаєте, таку, ну, майже свіжо скошену траву, але ви не начебто десь на природі, і у вас пікнік, сонечко припікло, і, знаєте, ви можете відчути аромат своєї шкіри. Це такий дуже сонячний аромат в поєднанні з мускусом, білими квітами. Звучить неймовірно сучасно, і трішечки навіть мені нагадує ось цей аромат шкіри, тому він текстильний, і має щось схоже на засіб проти сонця, таке молочко. Ну, а ось ще один дуже гарний аромат, який я нещодавно придбала з нотою фіалки. Це, до речі, просто такий спрей для тіла, навіть не парфум, від бренду Sol de Janeiro під назвою 59 Cheriosa. І він не тримається довго, на жаль, але звучить неймовірно круто, як, знаєте, такий фіалковий цукор. Він не супер солодкий навіть, я б навіть сказала, що він більш кремовий. І поки я збираюся вранці кудись, я люблю його наносити, бо він такий дуже лагідний, приємний, мені подобається неймовірно. І якщо б ви хотіли мати щось потужніше в цьому стилі, я можу порекомендувати вам моє парфумерне я Анімаліка. Ви знаєте, що я обожнюю цей бірлівський аромат. Закохалася з першого ж разу. Бо тут фіалка в поєднанні з мімозою. Якщо вам подобається ця квітка, я нещодавно випустила добірку з парфумами, в яких вона домінує. Тут вона в поєднанні з фіалкою, і вони створюють цей пудровий ефект, але в базі у нас є гарна нота не шкіри, а саме замши. Вона набагато м'якіша, ніж шкіра, але все одно трішечки анімалістична. Тому це такий сексуальний парфум, але він дуже комфортний, тому я обожнюю його носити, бо почуваюся з ним дуже впевнено, комфортно. Він відчувається протягом дня, в нього неймовірно крутий шлейф, і він такий пудрово-чисто анімалістичний, що дуже цікаво, але він більш, я б навіть сказала, вечірньо-зимовий і абсолютно унісекс, так само, як і наступний парфум Ten 15 від бренду Room Ten 15, і це вже фіалка з деревиною, тому це деревинна фіалка з ірисом, з шафраном, сандалом, і він мені нагадує аромат дерева, прям такого свіжо скошеного дерева, або ці, знаєте, коли ну, не бриють дерево, а стругають, так, ось ці дерев'яні стружки. Фіалка тут не дуже відчутна, тому це, напевно, більш для поціновувачів деревинних ароматів, але він дуже потужний, проєкція в нього нереальна, і цей бренд ви також можете придбати з моєю знижкою. Тому ось такий гарний деревинний аромат, в якому присутня фіалка, а більш ароматична фіалкова історія – це Lilac Wine від бренду Art Meets Art. Новинка в моїй колекції, і мені вона дуже сподобалася, коли я її затестила вперше, до речі, також на виставці у Мілані, бо це ароматична історія, яка розкривається лавандою. Я взагалі не припадаю за цією нотою, вона не моя улюблена, бо занадто класична, навіть чоловіча, але тут вона в поєднанні, знову ж таки, з кедром, з
деревом, так, мускусом, аромат чистоти 100%, але тут є дуже цікавий елемент коньяку і сливи. І там також десь присутня фіалка, але більш на задньому плані. І це аромат чистоти, дуже формальний і сучасний, тому я його ношу саме в таку більш формальну обстановку, як на роботу, в офіс, бо він досить прохолодний і приємний. А ось ще один небанальний фіалковий аромат – це новинка від Le Jardin Retrouveau під назвою Violet Q. Я була на презентації цього аромату, і коли я його затестила, я була просто вражена, а шокована, бо це фіалкова історія про прянощі, і це точно не типове поєднання нот, бо тут в нас фіалка в компанії з кардамомом і куміном, який мені нагадав карі. Тому уявіть собі гарний, класичний, такий типово англійський сад, де квітнуть фіалки, і ви насолоджуєтеся за таким неймовірно гарним круглим столом, якоюсь смачною їжею карі, бо, ви знаєте, індійська культура в Англії досить розповсюджена, і це саме такий пряний аромат фіалки. Вона тут взагалі не пудрова, більш ароматична, як я вже сказала. Ну, а ось пудрова якраз фіалка, це такий дюп на Lipstick Rose від Frederic Malle під назвою Lipstick Shades від бренду Perfume Oil Expressions. І я обожнюю цю фіалку, вона така жіночна, така лагідна, така приємна, така охайна, така зваблююча, але водночас дуже невинна. І вона тут в поєднанні з мускусними, з дуже делікатними ванільними, флоральними аспектами. Тому якщо ви не можете придбати, наприклад, Lipstick Rose, а я рекомендую, бо це супер такий гарний і по-справжньому фіалково-трояндовий аромат, то можете затестити цей дюб. Вони ще мають дюб на Oud Satin Mood від цього Cour Dijon. А це більш така темна, гарна, удова фіалка. Але ось останній аромат, ні, передостанній аромат на сьогодні, це Imperial від бренду Vesker. Я вже про нього згадувала у мімозовій добірці, але хочу ще раз це зробити, бо це справді така фіалка, яка начебто пудрова, так, але вона дуже звучить натуралістично, дуже аутентично, і мені подобається, що вона тут така прохолодна, але не металева. Аромат на особливий захід, аромат, який буде привертати увагу. І ще один аромат, який принесе дуже багато компліментів, це мій улюбленець від бренду Maison Violet під назвою Purpur d'Automne для тих, хто обожнює фіалку і не може її насититися. Тут фіалка на максимуму з трояндою, з різними дуже лагідними мускусними елементами і персиком. Є щось від Герлену, і це справді ось аромат кімнати, будуар, аромат, де дуже багато різної косметики. Якщо ви таке полюбляєте, це дуже компліментарний аромат. Він завжди привертає увагу, і люди про нього питають, бо він звучить начебто класично, так дуже елегантно, але водночас в ньому є щось дуже цікаве. І ви можете його придбати з моєю знижкою, тому, будь ласка, передивіться в описі до цього відео усю корисну інформацію. Якщо у вас залишилися питання, пишіть. І, можливо, вам буде цікава наступна нота в цьому стилі, це і рис, або я відкрита до ваших відгуків, які мені дуже важливі. Тому, будь ласка, коментуйте, лайкайте та підписуйтеся на мій канал, шерте мій контент, це допоможе просуванню каналу, я буду за все вдячна. Але найважливіше, не забувайте донатити на ЗСУ. Вам гарного дня, тримайтеся, слідкуйте за мною в соціальних мережах. Слава Україні! Па-па!